Сьогодні вихованці телевізійного центру «Кадрики» зібралися на найромантичнішій події року – вечірка до Дня Святого Валентина. А далі в програмі ви переконаєтесь, що діти вміють розважатися по-справжньому. Дрес-код нашої вечірки такий – не забудьте взяти з собою хороший настрій, посмішку і хоч краплину любові, адже сьогодні ми відзначаємо День закоханих. Готували чимало розваг для усіх гостей. Сьогодні ми співали, веселились, куштували смачну піцу. Тож гайда танцювати! Я знав, що ми будемо писати валентинки, а сьогодні свято. Я хотів своєму дідусі написати валентинку. Я йому бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого. Це Валентина, класне свято. Ми купили платтячко таке і ми потім купили оберець. З ним святого Валентина буду братика, підготую маленькі подарунки. По двох важливих причинах. На вечірках діти здружуються і відкривають один одного для себе. А також мені подобається, бо в навчальному процесі ми бачимо дитинку, а бачимо, як вона себе веде у вільний від навчання час. І це допомагає відкривати майбутніх зірочок, яких ми готуємо до великих сцен. А ще усіх нас чекає цікавенький майстер-клас. Ми будемо готувати листівки. Любов – це коли людина любить іншу людину, поважає, довіряє. День Святого Валентина – це день закоханих, коли дарують всі один одному валентинки і обмінюються щиро своїм коханням. Я не думала, що буде вечір темним і сумним. Я не думала, що буде море щастя тільки з ним. Я маленька і наївні всі дитячі почуття.
День Святого Валентина, всі збиваються з ніг, купують цукерки, валентинки, шоколадні сердечка, зізнаються кохані. Це коли закохані, і дівчинка, і хлопчик, і люблять одне одного. Ось така в мене валентинка вийшла. Любов – то коли хлопчик любить дівчинку, а дівчинка любить хлопчика. Це коли ти маєш якісь почуття до улюбленої людини, до матір з батьком. Я роблю валентинки своїм однокласникам, друзям. В Англії прийнято святкувати так День Валентина. Хлопці збираються у невеличкі групки і пишуть на листочку імена дівчат, потім складають їх у мішечок та витягають, яке ім'я попалось, тому хлопці буде та дівчина цілий рік валентинки. А знаєте, про що я шкодую? А про те, що це свято лише раз на рік, але ж так хочеться бачити щасливих людей кожен день. Маленька любов, дорослі сміються знов і знов. Та знаєш, що ти мій ангел з небес, казковий мій принц з країни чудес. День Святого Валентина я дарую дівчатам валентинки, квіти, цукерки. Зараз я зустрічаюся зі своєю дівчиною Анною. Я її дуже сильно люблю і постараюся для неї зробити особливий сюрприз. Зранку ми всі даруємо один одному подарунки, і наш тато завжди нам дарує тортики з сердечками з різними фігурками, і ми ними зранку ласуємо. Мені подобається це свято, тому що воно було веселе, всі співали, танцювали. Завтра знову буде вечір, і тобі я подзвоню. Скажеш ти «Привіт, малеча», а я скажу тобі «Люблю». Сьогодні ми на класі робили ось такі валентиночки. Мені сьогоднішній день сподобався. Причому нічого дивного в цьому нема. Його святкують у багатьох країнах. Так, адже Святого Валентина – це свято закоханих, свято кохання. А любов існує навіть на віддаленіших точках земної кулі. В який ви можете передати свої почуття та зізнання коханій людині. І не тільки. Привітайте тих, хто любить вас більше за інших. Наших батьків, мам, татусів, дідусів, бабусь, сестричок чи братиків. 14 лютого – це день, коли можна, не соромлюючись, висловити свою любов найближчій людині. Мастер-клас з виготовлення листівки, з виготовлення валентинки. Так як майстер-клас був для дітей, я хотіла зробити його більш цікавим, ніж просто банальне сердечко, і ми робили отакі милі сови.
ласки, ніжності і кохання. Завжди живе любов. Людина, яка любить, не пам'ятає зла. Бажаю, щоб і вас любили теж, без лестощів, відкрито і без меж. Хай буде у житті доволі, ласки, ніжності і кохання. І ще одна родзинка цієї вечірки – це ігри на автоматах. Щоб признаватися у коханні і любові потрібно кожен день для того, щоб цей світ ставав добрішим. Але якщо не виходить, відповідно є певні заходи, такі як сьогодні, День Валентина. Користуючись нагодою, хочу признатися в коханні усім нашим кадрикам. Я вас дуже-дуже сильно люблю, дуже сильно у вас вірю, як і увесь наш колектив. Ми вас цінуємо і хочемо, щоб ви відчули, що таке любов глядачів. В нашому житті завжди буде побільше любові і добра, адже кохання править світом. До зустрічі!